В очікуванні головного кошторису країни нардепи сьогодні пообіцяли ухвалити державний бюджет на 2018 рік. Однак поки дійшли до головного голосування, встигли понаухвалювати цілу купу інших, не менш значущих законів. Подовжили мораторій на продаж землі і підвищили собі зарплату. Із парламенту наживо з нами Євгенія Мотрич. Євгенію, вітаю. Розкажи детальніше про те, що ухвалили депутати і коли вони зрештою візьмуться до бюджету. Вони ж обіцяли голосувати сьогодні. Вітаю, Олю. Буквально 10 хвилин тому депутати якраз почали розглядати у другому читанні державний бюджет. Заслухали вже представника Кабінету міністрів, міністра фінансів. І так само зараз почули запитання депутатів. І зараз слухають представника комітету. Нагадаю, що місяць державний бюджет, вірніше, проект державного бюджету був у НАДА опрацюванні. Але і після того до нього залишається досить багато питань. З того часу витратно частина головного кошторису країни значно зросла. Отже, якщо говорити про те, як виглядає бюджет 2008 року, то, зважаючи на прогноз, що економіка наступного року зросте на 3%, а от витрати на 14% інфляцію у Кабміні планують в рамках 9%. Щодо курсу долара, то за рік він коштуватиме до 30 гривень за 1 долар. І противники саме такого документу народні депутати з Самопомочі говорять, що ці цифри, озвучені Кабінетом міністрів, які зараз представляють от за моєю спиною, вони є нереалістичні, тому вони не будуть підтримувати такий проект закону. Рівень підготовки Міністерством фінансів не витримує жодної критики. Ви подивіться, як змінилася дохідна частина між першим і другим читанням. Уряд знайшов 35 мільярдів. Я пропоную їм ще піти два тижні порахувати. Вони ще можуть знайти 35 мільярдів. Натомість у фракції блоку Петра Порошенка говорять, що це навпаки найбільш успішний бюджет за останні кілька років. Дуже гарно профінансований, збалансований бюджет, власне, по фінансуванню армії. Дуже багато соціальних програм закладено. Закладено додаткові кошти, крім 4 мільярдів, на сільську медицину ще 2 мільярди. 6 мільярдів закладено на будівництво доріг. Я впевнена, що ми будемо працювати до ночі. Напевно, перевалимо за ніч, ну, але в нас є таке сподівання. Другий, у перший, я так, але не під ялинку. Тож, пріоритетом наступного року стане оборона, інфраструктура і охорона здоров'я. Згідно з інформацією Кабміну, він спрямує на оборонну галузь 165 мільярдів гривень, це на 15% більше, ніж минулий рік. На спорудження доріг уряд витратить 44 мільярди гривень, це на 37% більше, ніж цього року. Витрати держбюджету на охорону здоров'я зростуть на 11%, на фінансування медгалузі і закупівлі ліки витратять загалом 115 мільярдів доларів. Крім цього, Верховна Рада сьогодні ще продовжила мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення ще на один рік. Нагадаю, що до 2019 року депутати, паралельно і депутати, і уряд мають паралельно придумати, яким чином після 2019 року землю все-таки можна буде продавати. Чи українська держава змогла створити умови вільного ринку? Ні. Чи треба продовжувати мораторій? Так. Але з іншого боку, як можна заставити нас, вас, мене, уряд, щоб за цей рік створити умови вільного ринку? Отже, нагадаю, це вже третє продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Перше було 2002 року, 2016-го і от тепер. За оцінками експертів, власниками землі, такої землі, на яку зараз накладено мораторій, є 7 мільйонів громадян, а гектар її коштує в середньому 1000 доларів. Тож, ми залишаємося в парламенті, оскільки зараз продовжується розгляд державного бюджету, будемо стежити і вже завтра розкажемо про все більш детальніше. Олю? Дякую, Євгенію, за докладну розповідь. Євгенія Мотрич з Верховної Ради, де парламентарі таки взялися голосувати за держбюджет на наступний рік.